Скарби української культури. В Київській опері на Подолі відбулася прем'єра. Там презентували проєкт «Український диптих музика». Це забуті твори класиків української музики Дмитра Бортнянського, Миколи Лисенка, Миколи Аркаса та багатьох інших. Про те, як готувались до концерту, де шукали історичні ноти, розкажемо в сюжеті. Мах диригентської палички і лунають перші звуки оркестру. На сцені презентують забуті твори українських класиків. Для глядача музика нова, бо до цього її майже не грали. Це фактично музика, яку написали українські композитори-генії. Інше питання в тому, і інша проблема наша в тому, що вона майже не звучить на великих сценах. Підготовка до концерту була особливою, зізнаються у театрі. Багато матеріалу довелось відновлювати. Ноти шукали в архівах, партитури у подружніх театрах. На деякі твори навіть зробили аранжування. Так, наприклад, арія «Паночки» з опери Вериківського «Вій» була оркестрована на замовлення театру. Виконують твори солісти світових опер. Вони невідомі, більш того, дуже було складно знайти ноти для оркестру і для мене. І тим цікавіше, тому що це дійсно дуже цікава музика і її варто почути глядачеві. Соліст Андрій Гунюков виконує ораторію Вериківського на поему Шевченка «Чернець». Каже, це перше виконання твору в незалежній Україні. Останній запис ораторії був зроблений на початку 60-х. Українська музика – це не тільки шаровари, вишиванки, гопаки. Да, я дуже добре відношусь і до шароварів, і гопаку. Я для себе відкрив музику Вериківського, вона дійсно глибинна. Концерт не комерційний, кажуть керівники театру. Втім, пустих залів не бояться. Запевняють, українцям цікаво почути унікальне. Головна задача такого проєкту – вивільнити забуту українську академічну класику та показати, що вона варта уваги. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».